Зараз на території Хмельницького аеропорту відбувається підготовка рок-музикантів до виступу, перевірка звуку та апаратури. Попередня реєстрація автомобілів завершена. Забиті всі місця, зареєструвалось біля 700 машин. Починаємо запускати машини о 16-й годині і вже концерт починається о 19-й. І тоді вже запускати нікого не будуть. І всі, хто захотять виїхати впродовж концерту, назад вже заїхати не зможуть. Додає, в цьому році обрали Хмельницький аеропорт, на який глядачі приїдуть автомобілями і під час нього знаходитимуться в автомобілях через дотримання карантинних обмежень. Був вже досвід тут виступу гурту «Без обмежень». І взагалі, коли думали про те, як зберегти соціальну дистанцію між глядачами, то вирішили, що фактично цей формат буде самий вдалий, і саме вдале місце для розташування автомобілів знайшли саме тут. Вокаліст гурту «Моторола» Сергій Присяжний каже, за час локдауну музикантам не вистачало живих виступів. Робили деякі онлайн виступи, але це все, звичайно, ні про що, тому що перш за все, дуже важливо, це візуальний контакт з людьми, які слухають, які сприймають твою музику. Додає про виступ свого гурту на фестивалі. Ми підготували програму, яка складається як з відомих наших пісень, так і покажемо декілька треків, які входять вже в нову програму, які будуть представлені на наступному нашому альбомі, який ми зараз готуємо. За словами начальника управління культури та туризму Хмельницької міськради Артема Ромасюкова, фестиваль «Рок-н-бух» триватиме 2 дні. На нього витратили 1 мільйон 600 тисяч гривень. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.